Американський репер Неллі відвідав благодійний бал. У своєму інстаграмі він розмістив фото і повідомив: «Дякуємо всім, хто прийшов на чорно-білий бал 2023. Це був чудовий вечір і можливість вшанувати фонд Make-A-Wish, а також Державний університет Гарріса Стоу. Ще раз дякую всім». Нагадаємо, університет Гарріса Стоу – державний, переважно темношкірий університет у Сент-Луісі, штат Міссурі, Сполучені Штати Америки. Університет пропонує близько 50 спеціальностей, і у 2022 році в ньому навчалося близько 1100 студентів. До речі, Державний університет Гарріса Стоу в Сент-Луісі названий на честь відомої письменниці Гарріет Бічер Стоу, авторки романа «Хатина дядьки Тома», та Вільяма Торі Гарріса, відомої особистості у Сент-Луісі.